Добрий вечір, панство. Якщо ви ще вирішили дивитись телевізор далі, то ви зробили абсолютно правильний висновок, тому що нарешті із великим задоволенням я можу сказати, що ми зараз будемо говорити з людьми, які робили невеличкий, але подвиг. Бо довкола цієї теми точилася суперечка. Дуже було багато обурення, але факт має місце. Люди, які взялися робити в Україні National Geographic, вирішили робити це українською. І зараз ми будемо говорити з ними про те, як це буде. Ми вас вітаємо в нашій студії. Доброго вечора. Та з нами у студії Ольга Вальчишин, головний редактор українського National Geographic, і Дмитро Губенко, заступник головного редактора National Geographic в Україні. І, власне, Віталік уже підвівся до першого запитання, яке, напевно, в голові у всіх крутиться. З якого це дива раптом статусна така франшиза глянцева, яку всі знають у всьому світі, вийде українською мовою? Адже існує стереотип, що такого роду журнали немає сенсу навіть робити українською, бо їх нібито не куплять. Давайте про це почнемо говорити. Хто перший? Ну, передусім, це було рішення, звичайно, не наше, а директора нашого видавництва «Санова Медіа» Юлії Стефанишини. І, ну, власне, чому українською? У 2008 році, коли перше почалися розмови у нас про те, що треба запускати в Україні National Geographic, це було якесь природнє рішення, оскільки, ну, National Geographic є такий девіз, що ми розповідаємо про світ вашою мовою, тобто це девіз міжнародних видань. І, ну, власне, наша країна – це Україна і мова українська. Тому це було таке природнє, досить логічне рішення. І, власне, ми вирішили його дотримуватись, попри те, що, можливо, для української преси останнім часом ситуація складалася досить погано. Ну, м'яко кажучи, так, зараз в кіоску з пресою важко знайти яке-небудь ЗМІ, яке виходить регулярно і виходить українською мовою. Пані Оля, а от зізнайтесь чесно зараз, рішення «Так, українська», воно було одразу? Саме тому, що ви пояснили цю логіку, чи все ж таки були вагання? Бо з одного боку є кредо видання, а з іншого боку є скептицизм український. Є стереотип. Є стереотип. Про те, що він може продаватися. Чи все ж таки були вагання і був якийсь там шанс 10%, що National Geographic міг з'явитися російською? Ну, безумовно, були дискусії, розмови на цю тему. Є аргументи за і проти, але National Geographic російською мовою, він вже є, він виходить в Росії. В принципі, хто хоче його читати, може підписатися на нього. А які проти? Ну, за зрозуміло. Ваші бали зараз зростають, бо дуже багато людей чекали на гарне видання українською. Дякую. А які були проти? Ну, власне, те, про що ви кажете, що стереотип, що україномовне видання, воно приречене, що там... Чи ви збанкрутуєте, так? Що ви не наберете грошей і не буде продажів? Ну, збанкрутувати журнал не може, журнал може закритися, ну, банально. Так. Ну, і тим паче аргументи з російською мовою в Росії не працює весь український глянець. Там будь-який з допискою в дошках України виходить російською мовою, нікого не цікавить, що аналогічно глянець виходить в Росії тією ж російською мовою. Ну, мабуть, це питання до видавців тоді. Гаразд. Давайте тоді, якщо ваша ласка, якщо ви можете, ви зараз взагалі можете відкривати якісь, ну, форматні, напевно, речі, напевно, секретні штуки або те, що зараз готується, ну, бодай трохи зможете, так? Чим наше видання буде відрізнятися від штатівського? Те, що в квітні ми візьмемо в руки у кіосках. Ну, ви знаєте, National Geographic – це досить консервативне видання, і всі журнали, які виходять по всьому світі, там 30, здається, країн, вони всі дуже подібні. 39. І, так, 39. Дякую, Дмитро. І всі видання дуже подібні, і, власне, всі вони базуються на контенті американського видання, тому що воно є унікальним, воно є справді журналом, аналогів якому немає ніде в світі, і тому, власне, наша задача – зробити цей контент, цю інформацію доступною в Україні, ну і, безумовно, насичувати журнал українським матеріалом, і українські матеріали у нас будуть. Скільки відсотків, чи там в штуках на номер, наприклад, буде, ну, українських статей? Приблизно 30% статей буде. Можливо, не одразу, оскільки, ну, ви знаєте, американські видання, вони працюють над своїми матеріалами роками, тобто один матеріал так, може готуватися і півроку, рік, це так, в принципі, у них середній термін. Ми щойно почали працювати, тому нам знадобиться трохи часу, щоб накопичити такий портфель. Але, ну, безумовно, з першого номеру будуть українські матеріали в журналі.
До речі, про активність National Geographic перед виходом у квітні. Я помітила, що в Фейсбуку немає фан-пейдж, є тільки група у Фейсбук, де є промодерована участь, так, куди можна додатися, але там можуть і не додати, якщо я правильно розумію логіку цього процесу. Дмитро Губенко веде цю групу. І це, до речі, одне з запитань, яке мені писали в чаті глядачі «Грив слова» і не тільки, і питали, де ж СММщик який-небудь, який буде вести фан-пейдж у Фейсбук. Дмитре. Чому така певна пасивність? Я би не сказав, що це пасивність. Фактично, з першого дня роботи редакції я почав з того, що завів цю групу. Чому не фан-пейдж? В принципі, поки що ми не маємо власного контенту. Власний контент буде за ці два місяці збиратися, писатися, а просто передруковувати, скажімо, видання з лінки на американський фан-пейдж National Geographic. Ну, я в цьому не бачу сенсу. Будь-хто може підписатися на National Geographic в Фейсбуці. Це дивитися. Але разом із тим, за ці два місяці, якби був такий ресурс, люди змогли б вже звикати до самої думки, що зараз це так, зараз це латиницею, але в квітні це буде кирилицею, це буде українською і якийсь, можливо, там, знаєте, збірка The Best за останні там 10 років. Або якісь найбільш резонансні минулого року. Це, напевно, на користь вам би діяло. Буде, фан-пейдж буде, просто поки що наша група діє як такий дискусійний форум. Та, до речі, навіщо вона? Тобто, яка мета існування групи National Geographic? Ну, по-перше, для мене це було перевірити, наскільки люди зацікавлені в цьому. І в принципі, менш ніж за тиждень ми зібрали понад 700 учасників цієї групи, при тому, що якби приєднатися до неї не так легко. Треба знати когось, хто вже туди приєднався. Відповідно, це такий потенціал до зростання, я думаю, фан-пейдж. І десь, можливо, за тиждень-два, можливо, це буде станеться на початку лютого, ми створимо і фан-пейдж. До речі, от зовсім скоро, 27 січня, у родини National Geographic Всесвітньої буде велике свято, 125 років від створення National Geographic Society. І якщо ви бачите на американській версії, вже є така невеличка шапочка, святкуючи 125 років досліджень. Тобто, наше українське видання, теж ніби як ювілей не виходить, та, на 125-й рік. Фактично, воно виходить на 125-й рік існування National Geographic, можна так сказати, і це певний символ такий, я думаю, досить промовистий. Так, промовистий. А з огляду на те, що ви молоді, з огляду на те, що матеріали будуть робитися довго, якісні матеріали, а чи не видається вам, що буде проблема? Можливо, ви вже маєте відповідь на цю проблему. Дефіцит тем. Про що буде писатися саме в одній третині українській? Те, що буде робитися тут. Ви не передбачаєте цього? Ну, чесно кажучи, я сумніваюся, що буде дефіцит тем, оскільки... Про що буде писатися в українській частині? Це ж не має бути там про Антарктиду, Сполучені Штати, Францію, Норвегію. Це ж має бути Безумовно. Про нас. Ну, у National Geographic є стандартні теми, які вони досліджують ретельно. Це культура, історія, археологія, це наука, технології. І все ж таки, ну, в Україні щось відбувається в цих галузях так само. І є про що написати. Ну, і тоді з іншого боку, до цієї проблеми варто підійти в сенсі людей, які створюватимуть цей контент. Бо оскільки National Geographic український – це великою мірою перекладний проєкт, то явно, що перед вами стоїть великий виклик знайти хороших перекладачів з англійської, насамперед мови на українську. Безумовно. І крім того, дописувачі, які могли б дати собі раду із, я не знаю, форматом особливим, він же все ж таки є, і так далі. От що ви бачите на ринку праці? Журналістів нібито чи мало безробітних? Чи є якби пропозиція, яка може вдовольнити цей попит? Ну, безумовно, досить складно знайти людей в Україні, які можуть писати в стилі National Geographic, оскільки National Geographic, він... стиль цього журналу, він є і особистим, і в той же час нейтральним, об'єктивним. Тобто, це досить така тонка річ, яку дуже складно вловити. Але чекайте, до першого номеру, я перепрошую, що прибуває, два місяці лишилось, так? Так. Значить, автори на перший номер у вас вже є, він зверстаний. Він не зверстаний ще. Ну, але розписана якась там.
Канва, ну, у нас є, так, у нас є, безумовно, теми для першого номеру. Авторів ми зараз в процесі також шукаємо. Титульна тема української частини, можете сказати? Ні, ми теми не можемо, звичайно, розказати. А шкода. Так. Давайте трохи відволічемося. Угу. Все ж таки, журнал – це не тільки бупи, це ще й картинки. І якщо наша редакторська група вже готова, а не так вже давно, мені здається, навіть чи то не цього тижня. Ось, до речі, ми вже бачимо. Так, з'явилась нова підбірка найкращих фотографій за минулий рік. Давайте ми її подивимося, поспостерігаємо, а можливо, ви якось прокоментуєте потім, чому саме такі фотографії були обрані, якщо можете. Ну, ви знаєте, фотографії мають говорити самі за себе. Тобто критерій гарної фотографії в тому, що вона має бути зрозумілою без слів. Ну, ось, наприклад, перший тренд я вже помітила. National Geographic вподобав людину, яка постить котика. Оце от фотографія котика, тигра, які обтряхуються. Це цілком у дусі Фейсбука, наприклад. А ще які якісь важливі трендові речі у цій підбірці фотографій можна зауважити? Ну, це анімалістика. Тобто, практично кожне фото, більшість з них – це тварини. Знову різних, котики. Так, котики і не тільки. Тобто National Geographic спеціалізується на фото тварин в тому числі. І, до речі, це теж для нас проблема – знайти фотографів-анімалістів в Україні. Оскільки це таке дуже-дуже рідкісне амплуа. Це люди, які мають знання тварин, які мають досить дорогу апаратуру, які мають досить часу, щоб сидіти в лісі годину, шукати тварин. Але це не дивно, бо запиту не було, де раніше вони могли в Україні друкуватися. Можливо, нам доведеться формувати цей запит. І виховувати школу фотографів-анімалістів. Ну, ось ми бачимо і документальні фото. Соціальні теж є. Так. Насправді, там різні категорії були. І, ми вже їх не стали називати. Так, стилістика змінюється від категорії до категорії. Чи можемо ми говорити, що з року в рік існує певний тренд, існує певна логіка, яка відрізняється. І якщо порівняти кращі фотографії 2012 року з кращими фотографіями 2011 року, все ж таки можна помітити, що різниця є, і вона в чомусь. От ви змінюєтесь, чи ви все ж таки такі патріархи, які ось, от ми National Geographic, а там хоч трава не рости? Ну, чесно кажучи, я не помітила сильної різниці з 12-м, точніше, з 11-м роком, що за останній рік щось змінилося в виборі цих фотографій. Я можу сказати лише, що відрізняє цей конкурс від інших. Ви не побачите тут багато таких кадрів війни, кадрів якогось там насильства. Так, ну є інші фотоконкурси, які так, люблять так, нагороджувати. Хоча, зокрема, так, я, власне, на про нього багатьох кажу. Конкурсах саме такі фотографії отримують перші місця. National Geographic, він відрізняється теж таким позитивним ставленням, так, повагою до різних культур. Такий ніби сімейний формат, як у Голлівуді, для перегляду усієї власне, родини. Ми вважаємо, що в Україні якраз такого не вистачає. З математика, наскільки ви вважаєте, що зараз адекватний час виходити на ринок, оскільки видання зі схожою тематикою вже присутні, і присутні вони певний відрізок часу. Чи в правильний час ви народжуєтесь? Грошей у людей не так вже багато. Купувати є що. Аж тут раптом з'являється видання, яке буде вимагати у людини покласти скільки гривень? 25. 25 гривень. Не порівняно навіть не так багато. Так. Ну, але разом із тим. Ну, насправді, таких видань в Україні досить мало. Я знаю лише одне видання подібного формату – це «Вокруг світу». Гео. Гео у нас не виходить в Україні. Але завозять. Тобто, ну, ми завжди мусимо пам'ятати, що не тільки те, що друкується в Україні, на нас поширюється російський ринок збуту друкованої продукції, відповідно, завозиться дуже багато. Але його досить мало продається, насправді. Треба його шукати спеціально. Я сподіваюся, що в нас буде набагато краща дистрибуція. А ви конкуренти, чи все ж таки аудиторія різна? Ви для кого друкуєте своє видання? Ми друкуємо для людей, які є інтелектуалами передусім, які є людьми читаючими і які є, в принципі, людьми дорослими. Ну, за віком. За віком. Ну. Та дорослий – це скільки? Зріст. Дорослий – це скільки? Так, ми орієнтуємось на читача, якому вже більше 30. Але це не означає, що нас не можуть читати студенти, наприклад. Я думаю, що там
багато цікавого можна навіть і для школярів знайти в нашому журналі. Хоч і National Geographic є, там багато журналів для дітей спеціальних. Тому, звичайно, він є певною мірою універсальним, але орієнтуємось ми на людей, які вже в житті чогось досягли, власне, і можуть собі дозволити купити журнал за 25 гривень. Також це люди, які хочуть пізнавати щось нове, тому що цей журнал просвітницький, там дуже багато. Він інформаційно надзвичайно насичений, на відміну від дуже багатьох видань, які виходять. Тобто після прочитання цього журналу ти точно щось дізнаєшся нове і щось корисне. Тобто це... Я пропоную зараз зробити паузу, бо так. Я нещодавно погортала інший цікавий журнал, який дозволив дізнатися чимало нового. Це свіженький випуск журналу «Шо», і я пропоную про нього подивитись невеликий відеоблог. Отже, нові букви у студії. Отже, цього тижня мені до рук потрапив новий номер журналу «Шо». Я дуже люблю цей журнал, і до нього трішечки пишу, але, звісно, люблю його не за це. Читаю його з першого курсу, напевно, з першого чи з другого номеру, і він кожним своїм новим номером показує ту якість, за яку я колись його полюбила. І січневий номер 13-го року – це просто якась фантастика. Тут купа цікавезних інтерв'ю. Інтерв'ю з Захаром Прилєпіним, дуже неоднозначним російським письменником, але безумовно талановитим. Інтерв'ю з Іреною Карпою, яке брав Сергій Жадан. Уявіть собі тільки весь смак цієї розмови двох письменників. Інтерв'ю із російськими письменниками, музикантами з усього світу. Але найбільше мене вразила стаття, яка називається «Звук пошуку», і вона присвячена розвитку вінілу у Пакистані. Уявіть тільки собі, у Пакистані, виявляється, є діджейський рух, про який ми абсолютно нічого не знаємо. Але, напевно, це одна із найцікавіших музик для діджеїв. Цю статтю написав професійний діджей, звати його Рома Хліб, і я думаю, що він точно знав, про що пише. Тим паче, всі свої слова він ілюстрував власною колекцією пакистанського вінілу. Взагалі, я ніколи навіть подумати не могла, що подібні речі можуть існувати. І крім того, як і в кожному номері у цього місячному журналі «Шо», є непогана підбірка цікавих рукописів. Ви тільки подумайте, новий текст Марини Соколян, який називається «Тексти Гарпії». Я нагадаю, що в «Шо» переважно з'являються рукописи, які ще не були опубліковані як книжки. І, можливо, новий текст Марини Соколян ми зможемо почитати у «Пелітурці» паперовій тільки згодом. А зараз є можливість такої передпрем'єри. А також Олександр Левченко із Красноярська, Мар'яна Савка із Львова, фантастично цікава українська поетка, Людмила Дядченко із Києва і Сергій Соловйов, який написав цей текст у Криму, Німеччині та в Індії. Текст, який пройшов через три країни, через декілька континентів. Я думаю, це точно варте того, щоб це почитати. Звісно, мені було дуже цікаво читати Марину Соколян. Я давно за нею стежу, і я сподіваюся, що цей текст вподобаєте і ви. Ось такий дуже симпатичний «Шо». Вони трохи змінили дизайн, набули такого дещо глянцевого вигляду. Я думаю, що ця в хорошому сенсі глянцевість у оформленні ніколи не зашкодить змістовності наповнення. Дякую. Ми говоримо про український National Geographic, який народиться в квітні, і батьки, ну, або хрещені батьки, які будуть... Або акушери. Або акушери, так, які, власне, будуть причетні до цього народження, зараз є гостями нашої студії. Пані Оля, пане Дмитро, не розкривайте своїх таємниць. Давайте уявімо абстрактну ситуацію. Ви маєте чисту шпальту журналу, ви знаєте, в якій країні ви живете. Теоретично, колись-небудь ви б написали про що? Яку тему ви взяли? Що ви висвітлили? Куди б ви поїхали з фотосесією і показали б це? Не зараз, в принципі. Ну, я можу сказати, що це точно не буде якийсь розкручений туристичний маршрут на зразок там Джимерджі чи Айпетрі. Тобто чи... Різдва у Львові не буде. Так, чи власне так, Різдво в Карпатах. Це мусить бути щось таке, що про що ніхто ще особливо не знає. І те, що може здивувати нас, людей, які вже їздили і знають Україну. Микола Томенко на Тиває робив свій проєкт, який там подорожував Україною, відкривав невеличкі куточки. Якщо не бачили, чи бачили? Ні. Природні дива України, ми його влітку показували. Передивіться, так. Сім див України. Справді, логіка була саме така. Це не топтаними стежками ходити. Це ключова логіка буде, так, якщо ми говоримо про географію. А якщо не географія?
Якщо не географія, думаю, ми будемо приділяти увагу дослідженням українських науковців. В принципі, всі ми знаємо, що українська наука у досить печальному стані, і брак фінансування, і те, що найкращі світлі голови виїжджають за кордон, але все ж таки дещо робиться, і от хотілося б привернути увагу до тих здобутків українських археологів, наприклад, або українських біологів. Тобто тих людей, які все ще підтримують її певним чином на плаву. Які ще не виїхали. Так, і роблять цікаві і актуальні речі для світової науки. У нас є багато тварин, про яких люди не здогадуються, що вони існують поруч з ними. Тобто якраз перевага National Geographic, що не треба так дуже сильно шукати теми, вони, в принципі, всі очевидні. Є, до речі, ще одне очевидне запитання, воно дуже коротке. Мені от теж написали в чаті наші глядачі, вони цікавляться, чи буде електронна версія журналу доступна, бо зараз це все ж таки поширюється, є платформи, є електронні книгарні, де можна легально купувати свіжі випуски журналу і дбати про природу, папір не марнувати, і водночас стежити за новинками. Буде? Безумовно, буде, але не одразу. Тобто зараз ми не ведемо мову про запуск електронної версії, тому що, безумовно, на це потрібні ресурси, і це окремий проєкт з точки зору фінансів і всього іншого. І поки що ми хочемо розвивати паперову версію Я журналу. Я маю на увазі ось примінених журналу купити так. Як електронний журнал, скажімо. Той самий зверстаний, але собі, наприклад, на планшет або на читалку. До речі, National Geographic дуже гарно має американський версію для iPad. І я думаю, що ми теж до цього прийдемо. Безумовно, всі медіа рухаються в бік електронних носіїв. І є приклад для наслідування. Так. Дякуємо. Ольга Вальчишин, Дмитро Губенко. Дякуємо, що ви знайшли час бути в нашій студії. Ну, вам наснаги, панове, ну що тут скажеш? 25 гривень – це не гроші, аби одного разу в квітні місяці відкрити National Geographic і зрозуміти, що ви абсолютно не знаєте Україну до того часу, коли ви не почитаєте те, що напишуть ці люди. Будемо ставити крапку станом на сьогодні. Давай я статус, а потім ти прощаєшся, чи так. Навпаки? Читай свій статус, а потім будемо ставити три крапки. Абсолютно. Особисто один з найприкольніших статусів, який я зміг побачити за останні кілька днів у Фейсбуці. Цитую дослівно. МЗС Гондурасу висловило ноту протесту через те, що Україна регулярно порівнюють з цією країною. Продовження цитати. Оскільки в рейтингах економічних і політичних свобод Гондурас знаходиться значно вище України, порівняння з Україною звучить принизливо для громадян Гондурасу. Сказка, лож, давній намек. Та, ось такий сміх і гріх. Я перед тим, як прощатися, ще хотіла би поставити кому перед наступним тижнем. Ви знаєте, що зовсім нещодавно було подано законопроект, пов'язаний з приміщенням Національного художнього музею, який збираються внести в список культурних пам'яток, які не можна приватизовувати. А музей заявляє, що він уже є в цьому списку пам'яток. І не треба його нікуди додатково вносити. Я думаю, що наступного четверга ми запросимо сюди всі сторони цього конфлікту, хоча це, можливо, ще й не конфлікт, і поговоримо про це. І ставимо кому, і зараз, я думаю, подивимося афішу. Це наші плани на наступний тиждень до наступного четверга. Є у вас можливість продегустувати шматочок цієї афіші. Це гурт Тарута, який спеціально для нас виконав фрагмент своїх виступів, які ми побачимо на їхніх йорданських вечорницях. Тримайтеся усім наснаги. Ми зустрінемось з вами о 9-й годині вечора рівно за тиждень. Па-па! грудня гурт «Шоколад» привезе програму «Щедрий вечір з добрим джазом». Її вже чули у Львові, тепер побачать у київському планетарії. Концерт доповнить яскраве візуальне шоу на сферичному куполі, тож святковий настрій буде точно. Того ж вечора етнорок-фундація «Тарута» запрошує усіх на йорданські вечорниці до столичного сіті-пабу. У Дніпропетровську на водохреще відбудеться концерт дуету «Очеретяний кіт», що виконуватиме подільські народні пісні в стилі арт-року. Львів, 19 грудня. Любко Дереш влаштовує літературний квартирник із монопрограмою «Король Артур у Єгипті» та інші історії. 20 січня вокальний секстет «Man Sound» заспіває у Київській консерваторії у новій програмі «Акапеллісімо» – джаз та різдвяні хіти. 23 січня київська букарня «Бабуїн» запрошує на вечір чеської поезії. Обіцяють лекцію про сучасну чеську літературу та літературний портрет видатного чеського поета Івана Верніша. Thank you.
Марія сина вродила, сином притрасила в ясла, положила Господнього сина. Дай Боже!